що несе за собою війна. Скільки болю, самотності, гіркоти і смерті несе в собі це слово. Війна – це самознищення і знецінення людського життя. Після себе вона залишає дітей сиротами, жінок вдовами, а людські мрії нездійсненими, психіку ураженою. Вона залишає зруйновані долі, міста і села, та біль фізичний та моральний. У Світлані Фігурної війна за одну секунду забрала всю родину. Вона втратила своє кохання, любов, надію, опору та підтримку. І з цим болем вона живе. Всі приклади, які ми розбираємо в наших відео, це реальні історії українців, які фонд збирає та зберігає в музеї «Голоси Мирних». Подивитися їх можна за посиланням в описі під цим відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, «Голоси Мирних». Дивимось. Ви знаєте, це просто ужас. Я не знаю. В одну секунду я потеряла всю свою сім'ю. Всю. Муж. Невестка. Син. Внучка. Зять. Дочка. У меня семья была самая лучшая. Самая лучшая. Они были идеальны. Вот вы знаете, ничего я не могу о них сказать. Та плохо. Неможливо. Неможливо слухати Світлану без сліз. Жінка в одну секунду від російської ракети втратила 6 найрідніших для себе людей. Свою любов, своє кохання, свою опору, свою підтримку. Зараз нікого немає. Не знаю взагалі, зачем я живу, з якою цілею я живу. В секунду я потеряла всю сім'ю. Всю. Я не пойму, мені постійно стоїть вопрос, за що? За що со мною це зробили? Зараз дуже багато говорять про ПТСР – посттравматичний стресовий розлад. Він виникає внаслідок воєнних подій та конфліктів та вимагає особливої уваги та підтримки. ПТСР – це розлад психічного здоров'я, що розвивається після пережитої або побаченої травматичної події. Розвитися ПТСР може у випадку, якщо ми втратили близьку людину, знаходились у епіцентрі військових подій, стихійних лих, були свідками або потерпілими в аварії. І тут хочеться розвіяти міфи про ПТСР. Чи є люди з ПТСР загрозою для суспільства? Посттравматичний стресовий розлад або ПТСР – це порушення психічного стану, яке може з'явитися після травматичної події. Однак він розвивається не у всіх людей, які стали свідками або учасниками таких подій. І міфи про ПТСР дуже важливо розвінчувати. Це дозволить уникати стигматизації людей, що мають ПТСР, запобігати упередженому ставленню до них. Міф перший – люди з ПТСР слабкі. ПТСР може розвинутися у будь-кого, незалежно від рис характеру. Міф другий – люди з ПТСР небезпечні. Більшість людей з ПТСР не хочуть завдавати шкоду ані собі, ані іншим. Психоз і агресія не характерні для посттравматичного розладу. Міф третій – ПТСР – це хронічний стан, який не можна ефективно лікувати, а людина з розладом невиліковна. Виявлено багато способів лікування ПТСР, зокрема, поведінкову та розумову терапію, а також медикаментозне лікування. ПТСР – це нормальна реакція на нормальні події. Його можна порівняти з кровотечею, яка є природною реакцією на рану на тілі. Зцілення потребує часу. Міф четвертий. Усі люди відчувають ПТСР однаково. Якщо двоє людей пережили ту трагічну подію і у них розвинувся ПТСР, це не означає, що їхній стресовий розлад буде мати однакові ознаки. Міф п'ятий. ПТСР притаманний лише учасникам та ветеранам війни. Розлад можуть діагностувати у будь-якої людини, зокрема і у дітей також, якщо вони пережили стресову подію. Міф шостий. Якщо одразу після психологічної травми в людини з'явиться безсоння, депресивні думки, тривожність – це ПТСР. ПТСР найчастіше розвивається протягом 3 місяців після травматичної події, та з часом симптоми можуть посилюватися. А одразу після події може бути гострий стрес і відповідні симптоми, які зменшуються з часом. Міф сьомий. Коли людина потрапляє в безпечні умови, ПТСР не проявляється. Іноді симптоми все ж проявляються, навіть у безпечних для людини умовах. Психіка ніби розслабляється і починає продуктувати негативні думки та переживання, та тривогу, флешбеки. Ось деякі психологічні поради для тих, хто стикається з ПТСР під час війни.
в Україні. Зверніться до професійної підтримки. Професійний психолог чи психотерапевт, який спеціалізується на роботі з ПТСР, може надати ефективну вам допомогу. Терапія може включати когнітивно-поведінкові техніки, емоційно-фокусовану терапію та інші методи. Зберігайте стабільний розклад. Спробуйте дотримуватися регулярного розкладу, включаючи сон, їжу та виконання щоденних завдань. Це може допомогти знизити тривогу та відчуття хаосу. Практикуйте глибоке дихання та релаксацію. Вивчіть техніки глибокого дихання та релаксації, які допоможуть вам знизити фізичний та емоційний стрес. Використовуйте техніки медитації та роботи з свідомістю. Вони можуть допомогти зосередити увагу на теперішньому моменті та зменшити загальний рівень стресу. Спілкуйтеся зі близькими та знайомими. Обговорення своїх почуттів та досвіду може допомогти вам відчувати підтримку та зменшити відчуття ізоляції. Фізична активність. Регулярна фізична активність може мати позитивний вплив на ваше психічне здоров'я. Спробуйте включити хоча б кілька хвилин активності в свій день. Унікайте ситуації, що викликають тривогу. Якщо можливо, уникайте ситуації чи місць, які можуть викликати підвищену тривогу чи страх. Зосереджуйтеся на тому, що ви можете контролювати. Використовувати техніки самоописування, ведення щоденника або використання технік самоописування може допомогти вам виражати свої почуття та розуміти їх. Пошук позитивних моментів. Шукайте позитивні моменти та джерела радості у своєму житті, навіть якщо вони дрібні. Це може сприяти відновленню позитивного настрою. Пам'ятайте про час для себе. Забезпечте собі для часу для відпочинку та саморозвитку. Робіть те, що приносить вам задоволення та спокій. Важливо визнати, що процес відновлення може бути індивідуальним і психологічна підтримка може виявитися корисною. Якщо ви чи хтось із вас відчуває сильний вплив посттравматичного стресового розладу, важливо звернутися за допомогою до професіоналу. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте ваші історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!